14-му році ми виїхали одразу, як зрозуміли, що ну, до чого все йде в нашому домі. Переїхали до Києва. Я втратив все та почав спочатку. Зустрів з травмою коліна і з температури. Провалявся, коротше, в коридорі десь тижня два, мабуть. Наш звук, що він такий пісочний і роз'їдає вуха. Відчуття психозу позитивне, типу, ти просто чуєш. Музика, як ми бачимо зараз, це такий інструмент підняття бойового духу. Щось лінь, там перепочити, я іноді думаю, а всі ж скоти цього і добиваються. Музична спільнота нарешті перестала казати, яка різниця. Це дуже мене втішило. Ми знаходимося на планеті Земля. Це репетиційний комплекс Checkpoint. Це наша постійна локація перебування. Ми репетуємо тут, я вже не пам'ятаю, мабуть, з 18-го року або з 17-го. До того ми грали в такій теж крутій базі, це була Evergreen. Наш барабанщик Костя тут працював вчителем з барабанів. Це місце, в якому я навчався грати на барабанах. І це місце... Ну, де я працюю. В принципі, частково я тут допомагав мінімально і з ремонтами навіть цього місця, тому це, якби, це місце для мене дуже рідне. Ми вже всі ці роки тут, ніколи не змінювали цю базу. Це наш такий музикальний дім. Просто грали раніше Stoner Doom, а потім захотілося грати щось жвавіше, та і якось, ну, був настрій такий. Я бачу The Cow як якийсь експериментальний такий психоделічний рок. Моє звучання вистроїлось навколо Фуза, який мені привіз гітарист з Curse of Indigo з Польщі. І вокруг нього ми строїли наш звук, тому що він такий пісочний і роз'їдає вуха. Тому бас низький, гітара різка і зверху на них клавіш. Я використовую свій звичайний Big Muff зелений, це Fuzz Electro Harmonics, та автофільтр, здається, Макстон, японський якийсь там, вже забув. Купив Сергія, басіста групи Stone Jesus. Місцями я намагаюся грати менше, бо в музиці насправді цій багато таких... я би сказати, шарів звуку. Наша задача в цьому зробити
не якусь мішаніну, невідому такусь масу, кашу якусь, а зробити прикольний якийсь музичний меседж. Зустрів в 14-му році, тобто перше для мене змінилось багато чого. Це майже вже 8 років. Я втратив все та почав спочатку, і ось тільки минувши 8 років, я знов вийшов до того рівня життя, котрий в мене був на Донбасі. Ну, в 14-му році ми виїхали одразу, як зрозуміли, що ну, до чого все йде в нашому домі. Переїхали до Києва. 24 лютого мені десь в 5 ранку подзвонив батько, тому що вони біля Гостомеля і вже вони все чули. Зустрів з травмою коліна і з температурою. От. І провалявся, коротше, в коридорі десь тижня-два, мабуть. Помітив одну штуку, що я знайшов собі ресурс енергії в злісті. От. Зараз їх дуже багато, насправді. От, я інколи думаю, коли хочеться там щось, там, типу, щось лень, там, перепочити, я іноді думаю, а ці ж скоти цього і добиваються. Змінилось, мабуть, ставлення власне до життя, як його жити, що робити і так далі. Ну, з возрастом, мені здається, що ти стаєш більш цілеспрямований і вже немає цього розфокусування, ти вибираєш собі якісь стежки, йдеш, і ось вони до чогось ведуть. Змінилося відношення до... як Росії, до росіян. Раніше, ну, мені здавалося, що ми як схожі люди, там в мене багато родичів, типу, в Росії, але після ось того, що трапилося, якось ти сепаруєшся. Я давно говорив, що
це, ну, закономірний тог, можна сказати, всього цього протистояння 8 років. Я прийняв це як ітог того, що було. Був якийсь час, типу, коли було складно щось писати, так? Ну, особливо на початку взагалі було не до того. Зараз потроху входимо в ритм, намагаємося щось робити. Є бажання робити музику, але перші там місяці три взагалі якась апатія просить дика. Бо ну, на той момент мені здавалося, що це не так важливо. Зараз, звичайно, більш холодною головою на це дивлюсь і розумію, що це, звичайно, що дуже важливо, особливо в плані якогось меседжу до людей. А якщо це ще й західна публіка, то тим паче. Два місяці перші вони були зовсім інші, тому що кожен день це волонтерка на кухні, це не та праця, до якої я звик, коли ти чистиш овочі, там, готуєш їжу. Перше, що я включив, десь дня зо три-чотири, це був Queen, тому що у Queen завжди такий вайб, який дає змогу жити, щось робити. Потім почав слухати більш жорстку музику, якийсь black metal, death metal, sludge, тому подібні речі. Я за цю війну там багато металу насичиняв для іншої банди. На більш веселу музику, яка була б для корови підходяща, мабуть, ні. Ми записали той трек, який ще до 24 лютого у нас був готовий. Це Верданськ, який якраз про наше, про наш Донецьк. І ми його записали, зробили. Він вийшов. Коли я побачив взагалі, ну, в 14-му році, що відбувається в Києві, переїхавши з Донбасу, ну, для мене було це шоком. Тобто, людям похую. Ну, от реально, їм навіть не насрать, їм похую. Я для себе навіть з того з 14-го року зрозумів так, що якщо приходить піздець, то треба щось робити. Будеш панікувати, бігати, що ти там шукати, це все хуйня, типу. Корова, це саме було створено для того, що, ну, навіть був такий момент, коли я сперечався робити її українською або англійською, я сказав, що я буду тільки робити її українською, бо крім нас того не зробить ніхто. Для себе я зрозумів, що в Україні треба робити українське. Я не чуваю.
багато хто до війни слухав російської музики, яка, я вважаю, нічим не краща за нашу. Вона пішла, тепер її заміщує українська музика. Ну, так має бути. Ми маємо робити якісний контент, і ми маємо бути собою, а не дивитися на когось. Музична спільнота нарешті перестала казати, яка різниця. Це дуже мене втішило. Ну, принаймні, ті знайомі, котрі так казали мої. Люди об'єдналися. Зараз всі такі, гей, Україна, єй, ЗСУ дає пізди. Слухач, можливо, став нарешті більш полюбляти саме українську музику, тому що всі вже зрозуміли, що будемо їсти російський кал, будемо росіянами. В Україні треба робити український, і мені здається, що зараз слухач, та зараз взагалі весь світ, мабуть, більш бажає послухати українську музику, подивитися, як тут ми живемо, що в нас тут відбувається. Прикольно, а чому грати в гурті, що ти можеш бути як допомагати своїй країні, оці всі благодійні концерти, які зараз проводяться. Це дуже круто відчувати, що ти корисний, і ти можеш робити те, що тобі подобається, і чимось допомагати. Музика, як ми бачимо зараз, це такий інструмент підняття бойового духу всіх і кожного, будучи ти цивільний чи військовий, неважливо. Музика, в принципі, це важливо, і, в принципі, українська культура зараз це важливо. Іде така культурна сув цієї плити, він пішов, але треба його підтримувати, робити якісний контент, і в нас все вийде.
слухайте українське, будьте українцями, пишайтесь тим, що ви українці. Робіть все можливе, що в ваших силах для ЗСУ, для пересічних громадян, допомагайте. Ми всі маємо бути єдині, тому що якщо ми не будемо єдині, нам піздець. Підтримуйте ЗСУ, донатьте, і скоро буде перемога.